Сьогодні середа, 19 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Коблевська громада минулої ночі зазнала ворожого ракетного удару, що призвів до руйнування та займання об'єктів рекреаційної інфраструктури в прибережній зоні. Наслідки обстрілів зафільмували місцеві жителі. Росіяни поцілили по готельному комплексу. Вибуховою хвилею пошкоджено також сусідні будівлі. На місці влучань виникла пожежа. Повідомлялося про двох постраждалих. Одну людину госпіталізували. Також у Коблевому під обстріл потрапили вогнеборці пожежної команди, було пошкоджено пожежний автомобіль. Вже зранку на місцях подій працювали слідчі, криміналісти обласного главку поліції, рятувальники, представники прокуратури та управління Служби безпеки України. Вчора увечері 19-річний житель Снігурівської громади Іван Шеремет натрапив на вибуховий предмет, залишений росіянами. Взяв його до рук і стався вибух, внаслідок якого хлопець загинув. Про трагічну подію повідомив голова військової адміністрації Снігурівки Іван Кухта. Він висловив співчуття рідним та друзям загиблого, а мешканцям громади нагадав: якщо ви побачили підозрілий предмет, не чіпайте його. Обережно відійдіть на безпечну відстань і повідомте про знахідку за номером 101. Миколаїв отримав 900 наборів засобів гігієни для родин з дітьми та громадян зі статусом ВПО. Це пакунки з гелем для душа, шампунем, вологими серветками, миючим та чистячим засобами, пральним порошком, милом, зубною пастою та щіткою, туалетним папером тощо. Допомогу надав ресурсний центр громадських ініціатив в межах програми «СОС Діти» за підтримки благодійного фонду «СОС Дитячі містечка України». Набори вже передали до служби у справах дітей міської ради та міського центру соціальних служб для подальшої видачі родинам з дітьми та ВПО, які найбільше цього потребують. Відвідати загублений світ фарфору. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна розпочала роботу виставка фарфорових виробів Західної та Східної Європи. Експонати представлені з колекції приватного підприємця Дмитра Єроменка. На експозиції побували і наші кореспонденти. Тож усі подробиці дивіться у сюжеті. Загублений світ фарфору. Експозицію з такою назвою презентували у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. У ній приватний підприємець Дмитро Єрьоменко представив власну колекцію старовинного фарфорового посуду Західної та Східної Європи. Колекцію почав збирати года 3 назад. Тобто вдома во дворі на п'яти углах земляні роботи проводив. Найдені були кусочки фарфору. Тобто перша вітрина там виложена, це все можна посмотреть. Часть того, что откопано, заинтересовался, в принципе, купил некоторые предметы, которые были разломаны, то есть осколки, которые откопал, то есть некоторые предметы буквально чуть ли не сразу, блюдо там одно попалось такое же самое, с таким же деколем, захотелось еще, и, в общем, понеслось, как говорится. Серед експонатів можна побачити посуд найбільшої мережі заводів Європи другої половини 19-го, першої чверті 20-го століття. Виставкову залу прикрашають і вироби з Франції та Великобританії, а також посуд польського князя Друцького-Любецького. От рукомойник у нас тут така рідка річ, взагалі навіть нігде не зустрічав, ні на яких сайтах, де продається посуда старинна. Тобто, видимо, ще і підставки були, і підвішувалась, був спор, тому що у мене каталогу немає поки що, не прикупив. Был спорт, что это для вина, это то есть сосуд, который ставился на столе, либо рукомойник. Вроде сказали по каталогу рукомойник. Побачити старовинні фарфорові вироби на власні очі зібралося чимало охочих. Люди навперебій діляться враженнями, однак усі сходяться на єдиній думці. Цей забутий та інколи розбитий посуд несе за собою не лише історичну цінність, а й мистецьку. Посуд є невід'ємною частиною нашого життя, ми постійно використовуємо посуд. І окрім сучасного посуду, звичайно, хочеться побачити щось старовинне, щось більш вишукане. Я подивилася всі експонати, вони мені дуже сподобалися. Такий посуд на даний момент не роблять, так? Тобто він унікальний і єдиний. Звичайно, дуже цікаво дивитися настільки унікальні експонати, яких на сьогодні вже може й не бути. Поки хтось купує дорогі машини, дехто купує битий фарфор. У цьому весь секрет, з посмішкою говорить власник старовинної колекції і додає: цей посуд – це той скарб, який не повинен бути забутим та загубленим, адже мистецтво не має часових меж. Катерина Рубташ, Роман Базик, новини на телеканалі Март.
Попри негаразди повномасштабної війни, у Коблевому планують затвердити туристичні збори для відпочиваючих та бізнесу. Відповідний проєкт рішення має розглянути чергова сесія Коблевської сільради. Туристичний збір пропонують встановити, починаючи з 1 січня 2024 року. Обкласти збором планують готелі, пансіонати та інші санаторно-курортні заклади, а також житлові будинки, квартири, котеджі та будь-які інші об'єкти, що використовуються для тимчасового проживання. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті ТРК «Март ТВ». На часі чи не на часі? А якщо на часі, то де саме? Журналісти нашої телекомпанії поцікавилися у миколаївців, чи їздять вони у літню відпустку, які локації для відпочинку вважають безпечними та чи доречний взагалі літній відпочинок під час повномасштабної війни. Думки виявилися різними. Інші подробиці – далі. Літо – це пора відпусток. Однак через війну не кожен може дозволити собі курортний відпочинок, а дехто взагалі цього не схвалює. Чи брали вже собі відпустки миколаївці, а також як ставляться до цього, ми дізнавалися прямо у них. У відпустку я особисто не їздила, я виїжджала в Німеччину через війну, і ми вже повернулися. Все. А не їздила, ще не було відпустки. У відпустці? У рідному місці. Нікуди не їдете? Ні. А чому розповідаєте? На реабілітації після поранення. А, ні, не їздила. Я приїхала сюди в Миколаїв, можна сказати, у відпустку до батьків. Не був ще, взагалі не був. Взагалі хотів в Закарпаття. Скажіть, будь ласка, куди б радили їхати? У відпустку на території України, Миколаївщини чи На якісь рекреаційні курорти, які зараз не окуповані, звісно, що, або кудись на захід України. От, у нас є багато дуже класних локацій в Миколаївській області, Могія і так далі. Є Одеська область. Ну, тобто, а взагалі краще економити гроші і скидати на ЗСУ. Саме до Калуша, мабуть. Івано-Франківськ, Калуш, Львів. Можу порекомендувати саме Івано-Франківськ. Мені кажеться, що дуже гарний город. Тельгульський лиман, я думаю, зараз найактуальніша локація для відпочинку. І сім'єю можна, і друзями. Десь у рідному місці. Мігею, наприклад. Дуже гарні місця. Якщо в Миколаївській області, то мені подобається Мігія. Там дуже файне озеро. Або в Коблеву, може. Рибаківка також. Ну, це в Україні. На Тельгульський лиман. Потім куди ще? Коблево або Одеса. Як ви вважаєте, чи доречний курортний відпочинок і відпустки під час війни? Доречно, якщо це гідно міксувати з донатами і брати участь в допомозі армії і взагалі країні. Треба відпочивати від цього. Дуже важко на все це дивитися, слухати, бачити, переживати. Відпустка, звичайно, потрібна. Я навіть не знаю, не сильно, я не знаю, не сильно гучно, так щоб, а для себе просто і все. Ну це діло кожного. Хто як хоче, так і мені не до цього, наприклад. Я вважаю, що так, бо люди не повинні бути сфокусовані так сильно на війні, що людям теж треба відпочивати, але забувати про війну не слід. Ну взагалі ні. Я не приветствую це. Взагалі ні, війна на вулиці, а люди віддихають. Зачем воно? Я думаю, що людям треба все ж таки відпочивати трохи. Ніхто не каже забувати за війну, там, донатити, допомагати різними способами, але відпочинок також повинен бути, щоб відновити себе і далі працювати для нашої перемоги. Як бачимо, думки миколаївців різняться. Однак більше схиляються до того, що відпочинок потрібен. А що думаєте ви? Вашу думку ви можете залишити під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Миколаївські велосипедисти чудово виступили на чемпіонаті України з велоспорту на олімпійські номери програми «Трек». Валерія Пушкар здобула 2 срібні нагороди серед молодших дівчат у командній гонці переслідування та у командному спринті. В її активі ще й 3 бронзові медалі. Бронзу до скарбнички миколаївської команди також поклали Денис Дюмін, Артем Юренко, Анастасія Петрук, Анастасія Чугай і Ярослава Хміляр, яка до бронзових медалей додала і срібло гонці «Медісон». Двічі на третю сходинку п'єдесталу піднімалися
Карина Карлюка і Єлизавета Гулак. Вітаємо тренерський склад призерів Олександра Садовського, Михайла Кравця та Михайла Роздобудька. Ну і в їх особі усіх тренерів, що працюють заради перемоги миколаївського спорту з Міжнародним днем тренера. І наостанок про погоду у четвер, 20 липня. Синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вранці можливий дощ, вітер південний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 53%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті ТРК Март ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті!